Моє вітання в студії телеканалу «Центральний». З вами Людмила Дмитренко. І на початку коротко про головне. Новий губернатор Полтавської області провів першу зустріч із громадськістю. У Кременчуці чоловік стрибнув з мосту і розбився. Патрульні Полтавщини отримали 10 нових автівок. Сьогодні Міжнародний день незрячих. Новопризначений губернатор виконує обіцянки. Під час свого офіційного представлення 12 листопада він пообіцяв провести особистий прийом громадян. 13 листопада, як і анонсувалося, о 14-й у залі Полтавської ОДА зібралися представники громадських організацій та громадськість. Всі вони хотіли поговорити з новим очільником. Питання були загальні та особисті. Я прошу залишитися окремо, одразу повідомити тих, у кого будуть особисті питання, не для загалу, не для преси, також це відповідно повідомити. Я вважаю, що ми ці питання узгодимо якось. Ну і давайте будемо починати. Так, з самого початку, які є звернення, будемо надавати слово, слухати, записувати і давати вказівки одночасно. Питання від людей стосувалися роботи силових структур, захисту прав журналістів, розвитку промисловості та агробізнесу. У кожній із озвучених проблем обіцяв розібратися особисто. Очільник області пообіцяв проводити такі зустрічі регулярно, щомісяця. Планує збирати і журналістів, щоб відповідати на всі питання, які цікавлять представників ЗМІ. У Полтавській ОДА обговорили перспективи регіональних телерадіокомпаній. Зробили це за круглим столом. Учасниками обговорення стали очільники регіональних організацій телерадіомовлення, керівники прес-служб, представники обласної влади та представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Полтавській області. Не обійшлося і без привітання працівників із прийдешнім професійним святом. Деталі знає Анна Ручин. Створення локального контенту, розширення мережі покриття місцевих телерадіоорганізацій, виконання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, дотримання права журналістів, захист свободи слова, а ще функціонування організацій телерадіомовлення, перспективи та контент. Це і стало початком обговорення між присутніми. Наші мовники працюють в правовому полі і суттєвих порушень ми не виявляємо, хоча, звичайно, завжди є, як то кажуть, до чого придратися, є окремі недоліки, які усуваються в робочому порядку. Ну, в окремих випадках, як от нещодавно, призначаються позапланові перевірки. Анатолій Ханко каже, телерадіомовлення впливає на всі суспільно-політичні процеси в області, активно формує громадську думку. Тож Анатолій Ханко вважає, необхідно створити належні умови для творчої праці телевізійників і радійників. Не залишили поза увагою і інформаційну безпеку. У нас багато місцевих компаній, це 74 наших місцевих ліцензії, 45 телерадіоорганізацій. Ну, у нас є такі види мовлення, як проводове радіо, все ще є аналогове телебачення, це у нас ще в аналогу працюють 3 телекомпанії. Очільники регіональних телерадіокомпаній розповіли про свої плани та наявні напрацювання, що стосуються контенту та мережі покриття. Звучала й теза, що телебачення та радіо відходять на другий план. Але це твердження спростували чиновники та юні журналісти з гуртка, які завітали на круглий стіл. У рамках заходу нагородили очільників регіональних каналів, працівників радіо, телебачення та зв'язку з нагоди професійного свята. Нагороди цього дня отримали і від обласної ради кращі фахівці провідних телеканалів Полтавщини. Серед нагороджених і представники телеканалу «Центральний». Анна Ружін, Ігор Луп'яненко, телеканал «Центральний». Лемешко Тетяна Сергіївна. Трагедія у Кременчуці. Чоловік стрибнув із мосту. Таким чином, на очах перехожих він звів рахунки з життям. Подробиці з'ясовував Анатолій Васевич. Трагічна подія сталася 12 листопада в обідню пору. Невідомий роздягнувся, залишив речі на перилах Крюківського мосту і стрибнув у воду. Все це бачили водії та їхні пасажири, котрі у цей час долали шляхопровід. Вони й повідомили правоохоронців. Надійшла інформація від випадкових свідків, які проїжджали через Крюківський міст і побачили, як невідомий чоловік роздягнувся та в подальшому пригнув з мосту. На місце події відразу прибули як поліцейські, так і рятувальники.
Працівники водолазно-рятувальної станції шукали чоловіка у воді, а слідчі описували речі, залишені невідомим. Під час роботи слідчо-оперативної групи рух через міст тимчасово обмежили. Це стало причиною заторів із автівок. Невдовзі рятувальники повідомили, що дістали з Дніпра тіло чоловіка, якому близько 30 років. На сьогодні під час огляду в речах виявлено чорнові записи і деяка інформація, яка стосується більше всього, що працевлаштування нашого померлого. Стосовно інформації про рідних, хто він, цієї інформації немає. Правоохоронці звертаються до всіх очевидців та тих, хто впізнав речі потопельника, з проханням повідомити будь-яку інформацію про цю трагічну подію та імовірну особу померлого на телефон 102 у найближче відділення поліції чи в інший зручний спосіб. Анатолій Васильович, телеканал «Центральний». У Полтаві 52 нових службових автомобілі отримали поліцейські із Полтавської, Харківської, Сумської, Луганської та Донецької областей. Патрульним Полтавщини передали 10 автівок, розповів начальник обласного управління патрульної поліції Віталій Мельничук. Також 41-му патрульному вручили годинники та подяки. З Полтавської області відзнаки отримали 4 поліцейських. Подробиці дивіться в наступному сюжеті. 10:45 у Полтаві на Театральній площі шикуються патрульні поліцейські. Також на площі припарковані службові автівки. Буде вручення 52 автомобілів для Східного регіону України. Це Харківська область, Сумська область, Луганська область, Донецька область, Полтавська область, Дніпропетровська область, а також міста Кривий Ріг, Краматорськ і Кременчук. Також будуть нагородження кращих з кращих патрульних Східного регіону. Будуть нагороджені хтось годинниками, а хтось буде нагороджений подяками. Захід почався об 11-й годині із виконання гімну України. Потім хвилина мовчання за загиблими патрульними і нагородження поліцейських. Капітана поліції Цинку Олександра Вікторовича. Патрульні отримали годинники та подяки. 41 патрульний був відзначений. Це 6 управлінь патрульної поліції України Східного регіону. Серед нагороджених 4 поліцейських з Полтавщини. 2 працівників за врятовані життя отримали іменні годинники, і 2 працівників отримали почесні грамоти за відзнаку в службі. Один із годинників отримала патрульна з Кременчука Вікторія Кравченко. Жінка каже, у поліції працює з грудня 2017-го. Тяжка робота. Допомагати людям – це завжди важко. Це великий труд слухати, розуміти, приходити на допомогу вчасно. Також потрібно бути психологом в якійсь мірі. Після нагородження патрульних 52 автівки передали 6 обласним управлінням патрульної поліції, 2 батальйонам з Кременчука та Краматорська і 1 полку із Кривого Рогу. Про це розповів начальник обласного управління патрульної поліції Віталій Мельничук. Управління патрульної поліції в Полтавській області сьогодні отримало 10 новеньких «Шкода Рапід». Дані автомобілі із числа цих 10, 6 будуть нести службу в місті Полтава і 4 відповідно в місті Кременчук. Ольга Гриненко, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». У Полтаві вже привітали аграріїв. День працівників сільського господарства в Україні із 1993 року зазвичай відзначають у 3-ю неділю листопада. Урочистості для трудівників агропромислового комплексу Полтавщини провели у міському будинку культури. Нині тут харчовики, лікарі ветеринарної медицини, зоотехніки, селекціонери, спеціалісти з переробки та заготівлі сільськогосподарської сировини, інші представники аграрної професії. Вітають колег із святом, обмінюються професійним досвідом. Ректорка Полтавської аграрної державної академії говорить, бачить тут успішних випускників закладу. Мені дуже приємно сьогодні бути частинкою аграріїв, тому що ми готуємо для Полтавщини і взагалі для України аграрні кадри. Один із них – Валентин Грабко, який 15 років працює у племінній службі, що має справу з генетичним матеріалом худоби. До цього був ветеринарним лікарем, вважає професію аграрія затребуваною. Люблю тварин, землю люблю і взагалі я вважаю, що Україна – це аграрна
держава, а Полтавщина – це взагалі аграрна область. Тут і герой України Іван Балюк, який 60 років віддав покликанню хлібороба. Попри поважний вік, і нині він щодня на робочому місці. Маємо непоганий урожай, незважаючи на те, що в цьому році такі погодні умови. Найдосвідченіших аграріїв відзначили почесними грамотами. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний». Щороку в Україні близько 20 тисяч малюків народжуються передчасно. За життя таких немовлят щодня борються і персонал Полтавської дитячої міської лікарні, і батьки. До Міжнародного дня передчасно народжених дітей у Полтаві організували благодійний концерт «Щастя розміром з долоньку». Кошти збирали на спеціальне обладнання для розвитку організму дитини. Полтавського міського будинку культури пройшов благодійний концерт «Щастя розміром в долоньку». Співорганізатор заходу Олена Добряк зазначила, назва говорить сама за себе. Деякі передчасно народжені дітки важать менше 500 грамів і вміщаються у долоньку. Їх називають поспішайками, і вони ще довго потребують допомоги та уваги. Кошти ми збираємо на обладнання для відділення передчасно народжених дітей і патології новонароджених. Наразі їм потрібна фотолампа. Фотолампа – це спеціальне обладнання, під яким дитина лежить цілодобово, щоб вилікувати жовтяницю та підтримувати здоров'я організму. Це швидший та надійніший за ліки метод. Завдяки благодійності одну фотолампу для лікарні вже придбали. Але на таку кількість поспішайок цього недостатньо. Це окрема категорія пацієнтів, яка потребує дуже великої кількості сил, часу, специфічного обладнання. Завдяки таким заходам у нас буде така можливість повністю заповнити такі пробіли, які залишаються. На заході влаштували благодійний ярмарок, де пропонували купити кекси. Сергій говорить, також вирішив зробити добру справу. Які тобі кекси? Кольорові. Ці ж кошти давав, і ці кошти на благодійність пішли. Знаєш, що таке? Да. Що це таке? Це коли людям дають гроші, і вони допомагають дітям. Угу. А знаєш, що таке добро? Так, що це таке? Це коли ти допомагаєш іншому, і йому стає легше. Хлопець передав побажання передчасно народженим малюкам. Щоб вони виздоровіли і ніколи не хворіли. Мати Сергія Наталія зізналася. Її хлопчик також поспішайка. Так трапилося, що він народився в 35 тижнів. 5 днів реанімації, 3 дня ШВЛ. Але у нас все вийшло дуже добре. Я рада, що попала до гарних лікарів. Зараз моєму хлопчику 8 років. І ми прийшли сюди підтримати також всіх інших учасників, учасниць. До концерту долучилося багато артистів, дитячих колективів, громадських організацій та жителів міста Полтава. Організатори порахували, всього на заході зібрали 27 тисяч 640 гривень. Ірина Яременко, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». 13 листопада світ відзначає Міжнародний день незрячих. Він покликаний привернути увагу суспільства до людей із порушенням зору, етичним ставленням до них, проблем, які пов'язані із доступністю інфраструктури. Чи комфортно жити у Полтаві незрячим або слабозорим містянам, розказали вони самі. Адам Гайченя – професійний вокаліст. Втратив повноцінний зір у 18, коли захворів на глаукому. Музичну освіту здобув у Львові. Працював у Дніпрі в консерваторії та коледжі культури і мистецтв. Коли переїхав до Полтави, тут роботу не знайшов. Зрідка виступає із камерним хором «Гілея». А твоє слово остре, як бритва. Чоловік впевнено орієнтується у місті, на неетичне ставлення навколишніх не скаржиться. Основне його побажання до міської влади – якісні тротуари. Що стосується інфраструктури, тротуари, щоб були починені, тому що ми ходимо
часто спотыкаемся. Тут сегодня было ровно, а завтра уже может быть яма, чтобы вовремя все коммунальные службы работали. Заступник міського голови з питань ЖКГ говорить, на найбільш популярних перехрестях Полтави кладуть тактильну плитку, яка має поверхню із спеціальними виступами. Зокрема, є така на вулицях Соборності, Пушкіна, Чорновола, Остроградського. Ми в цьому році змінили підхід до проєктування тротуарів, ми внесли туди тактильну плитку. У нас наше комунальне підприємство «Міськсвітло» зараз обладнує 7 об'єктів для незрячих, там відповідні звукові сигнали. Тобто поетапно намагаємось робити наше місто доступним. Також зараз проводять тендерну закупівлю моніторів, які встановлять у тролейбуси. На них буде висвічуватись назва зупинки. До кінця року тролейбуси мають обладнати й динамік, через які з вулиці буде чути маршрут тролейбуса, говорить чиновник. Також планують встановити 7 звукових світлофорів, по сигналу яких незрячі орієнтуватимуться, чи можна переходити дорогу. Зараз їх у місті 9 та не всі працюють, говорить Марина Бабець. Наше місто доступним на сьогодні назвати не можна, тому що кинутих кілька світлофорів і ті, які погано працюють, це не говорить про доступність і гостинність нашого міста. Активістка впевнена, все, що робитиме для покращення умов людей із вадами зору, потрібно не лише їм, але й всьому суспільству. Адже тоді незрячі будуть впевненішими, самостійнішими. До них зміниться відношення оточуючих, які не сприйматимуть їх як неповносправних. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний». Це була остання новина нашого інформаційного блоку. Проте не поспішайте перемикати наш канал. Далі рубрика «Актуально».